У селищі міського типу Гвардійське на території 25-ї окремої повітряно-десантної бригади влаштували щорічне змагання з кросфіту серед 6 підрозділів десантних військ за звання найбільш фізично підготовленої команди ВДВ. Захід провели на честь 25-ї річниці Дня високомобільних десантних військ Збройних сил України. Участвует у нас 5 бригад і 1 учебний центр. Учасники команд – це 5 чоловік, з них одна дівчина, обов'язково, жінка, і 4 мужчини. Кожен вибрав свої, провів чемпіонат і вибрав лучших своїх кандидатів, і зараз вони показують свої лучші результати. Термометр показує позначку вище 30 градусів. Під палючим сонцем чоловікам і жінкам доводиться виконувати складні фізичні вправи. Теплові удари, стерті лікті і коліна та фізична втома десантників не лякають. Однак на змаганні були і випадки, коли навіть найсильніші і найвитриваліші втрачали свідомість. Я вам скажу, що я теж на якомусь на второму вуді на якийсь момент підійшов вже к окончанию соревнований и тоже поплыл, то есть в глазах потемнело. То есть я думаю, не только у меня и у всех соперников такие нагрузки впервые. На самом деле этот вид спорта идет на выносливость и на силу. И максимум, как насколько слаженно работает команда. Если мы работаем вместе, друг друга заменяем, это время не тратится, силы не теряются, мы работаем на успех. Когда же работать индивидуально, я здесь такой самый лучший, это не то, это не те соревнования. Здесь команда работает. И пока мы работаем вместе, есть результат. Далі стартували змагання з кросфіту «Ігри героїв» для параспортсменів-ветеранів АТО і учасників з інвалідністю. Цей проект вже длиться один рік. Він був придуман для реабілітації і соціальної адаптації людей з інвалідністю. Ізначально туди входили в команду це учасники АТО, які отримали ранення. Но сейчас у нас уже есть и паралимпийцы, и ребята, которые там, в повседневной жизни получили травмы, которые занимаются, тренируются наравне с остальными участниками. Всего сегодня 16 человек. Мета змагань – не дати впасти духом пораненим та людям з обмеженими можливостями. Такий турнір потрібен в першу чергу нашим хлопцям-захисникам, які відновлюються після травм та поранень. Багато хто з них втратив кінцівки, однак вони продовжують демонструвати не лише силу і тіла, а й духу. Своїм прикладом вони доводять, що життя після поранень, особливо серйозних, не закінчується. Ну, в принципі, займаюся спортом регулярно, фізкультура, зарядка, кожен день. Саме головне, ну, не падати духом, займатися спортом, ну, і, в принципі, все буде добре, так. Да. Якщо займаюся, я думаю, ну, вже якийсь толк буде. Несмотря на те, що зрителей багато ми не зможемо пригласити на дане мероприятие, оскільки воно проходить на воєнній базі, тем не менее, что даже для бойцов, которые сейчас принимают участие, им важно увидеть, что вот ветераны, которые потеряли конечности на войне, они тем не менее продолжают жить активной жизнью, и жизнь после ранения не заканчивается. И я уверен, что многих это спасет и от алкоголя, и от более тяжелых вещей. Змагання такого формату успішно стартували минулого року. Тепер проект виходить на міжнародний рівень. На кінець року в Києві уже запланували змагання серед учасників з України, Сполучених Штатів, Грузії, Австралії та інших країн світу. Стас Коновалов, Макс Бодриченко. Новини 9-го каналу.